На супарника – голіруч. У Львові десантники визначали наймайстерніших у рукопашному бою на першості 80-ї бригади. Два місяці строковики готувалися до змагань, а тепер вийшли на килим, аби перевірити вміння. Мірялися силами у кількох вагових категоріях – від 65 до 90 кілограмів. Випробовували себе на татамі 26 військовослужбовців. На цих стартах формували команду із рукопашного бою, яка через місяць вже вийде на загальну національну арену і позмагається на чемпіонаті десантно-штурмових військ України. Бій був нелегкий, підтримувала моя рота, яка мене любить, поважає, я її, звичайно. Підтримували мене, тому що зараз я з температурою і хворий вийшов. Нас пара. Тренер у нас тільки найліпший, він нас не заганяє, так як більшість люблять іменно загнати, натренувати, щоб поскоріше. Ні. Він чітко розподіляє всі моменти. Коли більшу нагрузку дати, коли м'язом відпочити. Так же по психологічній підготовці з нами займається.